В Україні 6 година. Ви слухаєте Українське радіо, канал «Культура». Культурно-мистецькі новини. Україна просить ЮНЕСКО допомогти у збереженні пам'яток і заповідників на території Криму, до яких втрачено фізичний доступ у нинішній ситуації, але відповідальність за які несе держава. Про це повідомив міністр культури України Євген Нищук. За його словами, із 63 пам'яток охорони, заповідників і архітектурних цінностей, які є в списку ЮНЕСКО по Україні, 6 саме в Криму. На території півострова нині зберігається майже 900 безцінних музейних експонатів, 300 з яких у заповіднику Херсонес-Таврі. Нагадаємо, у 2013 році Херсонес-Таврійський внесено до списку ЮНЕСКО як заповідник, який належить українській державі.